З нагоди 100-ї річниці бою під Крутами в Івано-Франківську відбулося чимало заходів. Серед них – хода громадськості та панахида пам'яті полеглих студентів та сучасних героїв. Завершилося вшанування пам'ятної дати військово-історичною реконструкцією бою на території Палацу Потоцьких. Детальніше – далі у сюжеті. Полеглих сотню років тому у бою під Крутами студентів-вояків вшанували ходою та панахидою пам'яті за волю і незалежність України. На молитву у меморіальному сквері зібралися представники влади, духовенства, патріотичних організацій та просто небайдужі франківчани. Одночасно і сумна подія, тому що собі усвідомлюєш, що то молоді хлопці. А з іншого боку, то потрібна річ не тільки такого віку, як я. Молодим потрібно. То дуже важливо. Від того залежить майбутнє України. Так пафосно може звучити, але так воно і є. Заходи продовжилися на території Палацу Потоцьких, де прикарпатцям продемонстрували військово-історичну реконструкцію одного з боїв, які точилися у 1918 році на території України. Битву розіграли близько сотні учасників військово-історичних клубів Львова, Хмельницького, Одеси, Києва, Вінниці та Кам'янця-Подільського. Дякуємо, що приїхала велика делегація з різних міст. Хочемо в такий нетрадиційний спосіб показати геройство крутян, геройство взагалі всіх тих, які боролися і борються за незалежну українську державу. В сюжеті битви більшовики, загін Балтійського флоту та бійці Раднаркому захопили склад зі зброєю. Звідти їх вибивають регулярні війська Центральної Ради, Вільне Козацтво та Гайдамацький Курінь. Це місто, в ньому є робітничі майстерні і покинутий палац, покинутий господарями, які захоплюють члени місцевого ревкому, які вимагають від української влади здачі, визнання Республіки Рад, ну і фактично згортання української державної роботи. Побачити дійство зібралося багато франківчан, серед яких і дітлахи. Усі розповідають, реконструкція бою їм сподобалася. Моя дитина це побачила, я розказала йому саме історію цю про бої під Крутами, хто бився, з ким бився. Я надіюсь, що йому цікаво, і він буде своїм дітям розказувати, і історія буде передаватися з покоління в покоління. Вважаю цікаво це для молоді і для пам'яті старших поколінням. Я відвідую подібні реконструкції по можливості щороку. Родзинкою дійства стало вбрання учасників битви, а саме тодішні однострої. Реконструкція є унікальною і відрізняється від справжнього бою лише тим, що тут використовували холості набої.